Тішить своїми успіхами юнацький склад баскетбольного клубу. Мавпи 06 прориваються у лідери Прибалтійської баскетбольної ліги. Про це інформує сайт черкаського клубу. За перемогу в дебютному турнірі в Ризі змагалися 14-річні баскетболісти з 12 країн. Усього 29 команд-суперниць. Підопічні черкаського тренера Євгена Ткаченка оформлюють 4 перемоги з 5 зіграних матчів. Такий потужний результат дозволив нашим гравцям опинитися серед лідерів після першого туру чемпіонату. Зараз черкаські мавпи 06 посідають 6-те місце в турнірній таблиці серед 29 команд.